тиждень, що минає, увійде в історію Волині тим, що з полону нарешті звільнили двох волинян – майора Сергія Фураєва та солдата Артема Комісарчука з 51-ї окремої механізованої бригади. Їх захопили більше року тому під час виходу з Іловайського котла. Обмін відбувся у районі Мар'їнки. Двох волинян обміняли на чотирьох бойовиків. Про це повідомляють волинські новини з посиланням на «Вісник Плюска». Тим часом на Донбас вирушили шестеро волинських священиків. Душпастирі з різних деканатів Волинської єпархії добровільно побажали нести такий послух у зоні АТО. Про це інформують у прес-службі єпархії УПЦ Київського патріархату. Цього тижня Волинь попрощалася із трьома військовими. Двоє з них – ковальчанин Володимир Киян та рожещанин Роман Віднічук – загинули на сході України під час виконання службових обов'язків. Олександр Тарнавський помер за попередньою інформацією від інфаркту під час перебування на Яворівському полігоні. Загалом з початку військових дій на сході України загинуло більше 140 волинян. Тепер до інших тем. 5 вересня в Україні стартувала виборча кампанія. Центральна виборча комісія визначила кількість територіальних одномандатних виборчих округів, що утворюються для організації місцевих виборів 25 жовтня. Згідно із постановою, до Волинської обласної ради потраплять 64 депутати, інформують хроніки Люберта. Найбільше там буде Лучан. Обласному центру дісталося аж 12 мандатів. Нововолинськ, Коваль, Ківерцівський, Камінь-Каширський та Луцький райони мають по 4 мандати. Найменше представництво – один мандат Ушацького району. Депутатка Луцької міської ради, бізнесмен Олена Голєва балотуватиметься на пост Луцького міського голови. 8 вересня вона підписала декларацію відповідальності, запропоновану громадським рухом «Чесно». Минулого тижня в інформаційному просторі Волині не обійшлося і без скандалів. Працівнику СБУ виділили 2 гектари землі біля озера Пісочне. Про це повідомляє Волинське агентство розслідувань. Депутати Старовижівської районної ради звернулися до голови Волинської обл. Держадміністрації Володимира Гунчика втрутитися у незаконну, на їхню думку, передачу землі. Служба безпеки України спільно з прокуратурою області затримала на хабарі в 1 000 доларів працівника Волинської митниці. Про це повідомляє «Волиньпост» із посиланням на прес-службу обласної прокуратури. Тим часом екс-керівника ДП «Волиньвугілля» Анатолія Заболотнього Іваничівський районний суд засудив до 5 років в'язниці з дворічним іспитовим терміном. Він, перебуваючи на лікарняному, неодноразово виписував собі та іншим працівникам премії і завдав державі збитків на 691 322 гривні. Про це повідомляє видання «Під прицілом». Заболотній з вироком суду не згодний і його оскаржуватиме. 20 мільйонів 220 тисяч гривень заборгували працівникам волинські працедавці. Про це повідомив голова Волинської обласної держадміністрації Володимир Гунчик. Серед затятих боржників – Луцьке підприємство електротранспорту, ПАТ «Електротермометрія», ДКП «Луцьктепло», а також Державна інспекція сільського господарства Волинській області. Виконком Луцької міської ради не підтримав рішення про те, щоб обмежити в'їзд на територію державного історико-культурного заповідника «Старе місто». У Рожещинській загальноосвітній школі номер 2 під час уроку на дітей обвалився шматок стелі. Про це повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Медики констатували легкий забій голови у 2 дівчаток і надали їм необхідну медичну допомогу. Ноу-хау від голови Волинської облдержадміністрації Володимира Гунчика. Він зобов'язав усіх чиновників, освітян, бодай раз на рік провести урок у школі. Одразу на 2 весіллях у селі Бодячів Ківерцівського району та селі Струмівка Луцького району після перебування на весіллях отруїлися люди. За попередніми висновками, причиною отруєння стали страви, заражені сальмонельозом. Лучанам знову пообіцяли гарячу воду, але так її і не включили. Люди вже гріють воду понад 3 місяці. На Волині знайшли унікальний човен-довбанк. Його уже транспортували у Маневичі, де знайшли приміщення, що відповідає необхідним для його зберігання та консервації вимогам. Про це повідомив голова громадської організації «Пам'ять Волині» Володимир Чопюк на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, знахідка унікальна, адже човен такої довжини – 12 метрів – рідкість. Він добре зберігся, однак через надмірну увагу людей, які хотіли сфотографуватися у ньому, поглибилася тріщина. Припускають, що човну більше як 500 років, а дубу – 750, повідомляють на сторінці креативного простору «Озерний вітер» у соцмережі. Далі знахідку чекає етап очистки і консервації.